Рік тому Кавун був чемпіонатом, а тепер доріс до ліги. 16 листопада легендарне гумористичне шоу «Дніпра» почне свій 21-й сезон у новій якості. Організатори пояснюють, ліга – це формат сучасніший і більш статусний. За 20 років заслужили і на призовий фонд. 10 тисяч гривень отримає команда, яку журі визначить як найкращу. Поміняли і місце проведення. Тепер це академічний театр драми та комедії. Заявки зараз розглядають головні цензори ліги, переможець шоу «Розсміши коміка» Коля Зирянов і Володимир Борисов із Одеської ліги сміху. Заявок надійшло більше 30, половина від учасників із Дніпра, решта – Запоріжжя, Харків, Херсон, Павлоград, Кривий Ріг, Кам'янське та інші міста нашої області. Квитки вже є у продажу, їх швидко розкуповують, адже Кавун має репутацію дійсно смішного шоу. Найскладніше зараз відібрати із надісланого матеріалу справді якісний. Мы не можем сказать, сколько команд будет выступать. У нас зарегистрировалось 32 команды, и из этих 32 команд мы выберем лучших. То есть вполне вероятно, что это будет там 20 команд, может быть 10, но есть определенный тайминг, там 1,5-2 часа, который должен заполнить. Нас уже смешит очень часто мелкие отыгрыши, актерские какие-то вот находки. Но то, что смешно, мы просто понимаем, это смешно. Это будет работать. Вот у нас есть такой сленговый термин, что эта шутка работает. Ставим плюс. Пусть понимают, так сказать, что смех – это очень дорогостоящая вещь, так сказать, и за нее надо бороться. Хорошая шутка. Да? Хорошая. Мы в прямом эфире? Это отличная шутка.